потім депутати скажуть. У мене таке питання. Отам біля по вулиці 17 вересня з правої сторони має бути якийсь будинок. Не будинок, а не знаю, магазин чи що має там будувати. Там вони зняли тротуарну доріжку, поставили з однієї кінця отакий кусочок, метр, і з другої сторони 3 метри лишили. Невже вони не можуть вже її зробити разом, ту доріжку, бо мають вложити там плитку чи що там мають вложити, щоб воно було гарно. Якщо вони мають таке місце, то хай зроблять вже все. І друге ще питання. Напротив Джаніни, отак, біля ринку нашого, щонеділі приїжджає людина, яка виставляє, ну, промисловими товарами торгує там. І наші працівники ринку говорять, що ми платимо налоги, все, і ми не можемо нічого із-за тої людини продати. Неділя – це є такий день, коли найбільше є покупців. І в той день їх лишають можливості торгівлі. У нас в міській раді рішили про те, що на вулиці торгують тільки продовольчими товарами. Тобто дуже прохання, щоб там вони не торгували. Добре, дякую, що прохочете цим займатися. Чейка, Роман, поставлю, будь ласка. Буде звернення на сквері імені Героїв Небесної Сотні, це дерево розчахнути, удалити його. І там може поки є така можливість, позволяє, може там щось інше подивитися. Значить, дивіться, по проекту кошторисної документації, яку ми замовили, сквер Героїв Євромайдану, значить, дане дерево припадає під знос, згідно проекту. Але якщо є звернення чи депутата, чи будь-кого жителя міста, виходить комісія, звернення є письмове, так? То все, воно йде по процедурі. Процедура стрілюча по знесенню зелених насадів. У нас є комісія, вона виходить, робить акт обстеження, потім приймається рішення виконкому, видається ордер на знесення. Дякую. Ще які питання? На зупинках ящики для сміття. Нема ніде. От. Я дивився, люди, ну, які ставили свої побажання, бо навіть нема куди кинути сміття. Дякую. Депутат Шевчук. Колектив третього садочку просять дозавершити огорожу, там, яку ви робили, там майже 10 тисяч, так, зі сторони 5-поверхового будинку цього. Якщо можна, як там, пообіцяєте чи хоч? Значить, дивіться, ситуація по огорожі. Значить, ті кошти, які були виділені, 30 тисяч, вже зреалізовані, огорожа, скажімо так, стильною чи задньою стороною будинку встановлена. Ми зараз працюємо над цим питанням, ми шукаємо того підрядника, який свій час став залізобетонну огорожу, щоб воно по малюнку, скажімо так, відповідало ті, що є. Підрядника знайшли, визначимося по ціні. Якщо це ще можна буде зробити в цьому році, ми це будемо робити, але це будуть кошти бюджету розвитку. Якщо в нас будуть додаткові кошти по бюджету розвитку, тоді це питання буде втілювати в життя. Ні, це на слідуючий рік. Дякую. Ще питання? Так, добре, дякую. Номер 2, питання номер 4. Значить, питання про затвердження детального плану території для реконструкції приміщення та житлові квартири по вулиці 17 вересня 19 в місті Кіровці, воно знято з розгляду в зв'язку з тим, що воно не витримано процедуру, але воно технічно попало, скажімо так, в порядок денний. Воно буде винесено на слідуючу сесію після того, як воно там 26 днів провисить в інтернеті для громадського оприлюднення. Це, по суті, більше зауважень не було до порядку денного. Хто за даний порозумів положення про оренду земельних ділянок у місті Ківерці та порядок встановлення розмірів орендної плати на земельні ділянки, затвердження рішення від 23.20 і 28.12.12 року із внесеними змінами від рішення сесії 31.05.05.10.13 року. Думаю, хай він хоче бути присутнім. А вона є? Вона зараз буде в 9.20. Значить, чекаємо тоді голову розкажу спілки, бо там стоїть питання ринків. Приймається? Так. Тоді розглянемо. Так. Йдемо далі. Слідуючий проєкт рішення про внесення змін до рішення міської ради про міський бюджет. Дане питання обговорювалось вчора на профільній комісії, обговорювалось на комісії житлово-комунального господарства. Значить, до того проєкту рішення, який вам представлений, також внесені певні зміни. Значить, суть в чому? Значить, в нашому районі, на базі колись бувшого піонерського табору, а зараз там соціального центру в селі Озеро, будуть проведені територіальні збори збори територіальної оборони військовослужбовців. Значить, з 20 жовтня по 2 листопада. Десь орієнтовна кількість – це 50 чоловік.
Сума, яку була порахована для проведення тих зборів, в межах 30 тисяч гривень. Значить, 25 тисяч виділяє районна рада, на сьогодні позачергова сесія. 5 тисяч є звернення військкомату, вони просили, щоб ми долучилися. Є пропозиція виділити субвенцію з міського бюджету районному, і тоді районна рада буде проплачувати ці збори. Але в процесі обговорення, ви знаєте, що в нас є сім'я безвісті пропавшого хлопця Михайленко Віталія. Віталія, я не помилився. Значить, їм треба допомогти. Допомогти в перекритті будинку, допомогти в тому, щоб зробити огорожу біля будинку. Ми по огорожі, скажімо так, питання вже вирішили. Наш депутат-підприємець Дмитрук зробив 37 метрів сітки. Ой, 47 метрів сітки, вибачайте. Значить, сітка завезена, ми підвезли пісок, щебінь. Сьогодні підвезуть цемент. Є вже цемент частково. Щоб перекрити будинок, треба 92 листа шифру. Був безпосередньо перший заступник на цьому об'єкті, був начальник комгоспу, вони вирахували. І, значить, вчора було прийнято рішення виділити матеріальну допомогу через соціальний захист населення в межах 10 тисяч гривень. Кошти ми будемо знімати з зимового утримання доріг. А потім, ви скажете, якщо ми знімемо 10 тисяч, за рахунок чого? В нас, слава Богу, помаленьку, але йде транспортний збір. Надійдуть кошти, ми потім на черговій сесії додамо на зимове утримання доріг. Значить, є пропозиція 5 тисяч субвенцій на районну раду і 10 тисяч через програму соціального захисту, а потім рішення виконкому адресно ця допомога піде сьогодні до Хайленка. Оце так, без всяких додатків, скажімо так, ті зміни, які пропонуємо сьогодні. Якщо буде ваша згода, то і не буде запитання. І разом там і мій депутатський запит вже стабільно, що нам не вивезти мову за нього. Тоді якраз Надія Федорівна подавала депутатський запит по даному питанню. Ну і суть якраз депутатського запиту згодом до того, щоб допомогти даній сім'ї. Питання, будь ласка, депутати. Вчора на самообороні ми вирішили, що беремо робочу силу з цих представників самооборони і перекриємо. Так? Да. Ну тут і треба буде допомогти залити. Ми тільки що купити шифер. Да. Сергій, то там вже навіть я сьогодні говорила з мамою, там практично вже можна приступати до забору. Тому що Ващенко має сьогодні глянути там просто прошитати і це. Зібрати матеріал до кучі і тоді десь на тиждень виходить, і перекрити. Значить, давайте так, будуть ці матеріали з понеділка, якщо буде погода, не буде мороза, значить треба буде 2-3 хлопця, то багато матеріалів. Матеріали на забор вже є, можна вже приступати. Можна приступати. Значить, будемо допомагати десь. Так, по проєкту рішення ще яке питання. Немає, є пропозиція затвердити змінами, які запропонувала вчора профільна комісія житлово-комунальна. Не буде зауважень? Ні. Дякую. Значить, детальний план ми зняли. Про розроблення детального плану території для реконструкції житлового будинку під селом Краси та адмінприміщення по вулиці Шевченка 1 в місті Кіровці. Значить, проєкт рішення у вас є. Дана профільна комісія розглянула проєкт рішення. Які будуть питання? Знаєте цей будинок? Знаєте, так? Планувався під жилий, зараз хоче зробити салон краси. Якщо запитань немає, ставлю на голосування. Хто за даний проєкт? На комісії розглянуто, так? Так, на комісії розглянуто. Розглянуто вас? Так. Хто за даний проєкт рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Приймуться, як рішення прийнято одноголосно. Пробувався Дмитрику, Юру Йошковичу, Дмитрику. Хто повинні до нас звернутися і написати заяву щодо поділу земельної ділянки. За виключенням підприємця Домбровського, Віталія, по батька його вже забув, значить всі інші звернулися. Звернулися люди, значить заява підлягає задоволенню, профільна комісія її розглянула, буде замовлено поділ земельної ділянки. Це робиться для того, щоб підприємці оформили належним чином земельну ділянку і оформили договори оренди землі. Бо вони нам зараз за землю не платять. Питання до депутатів. Прийняти проєкт рішення. Приймається. Розглядала комісія, все нормально. Хто за даний проєкт рішення, прошу проголосувати. Хто за міське споживчення? Прошу. Вчора була рівна. Ну, вчора голова міського споживчого товариства була, вона суть питання знає. Значить, звернулося міське споживче товариство, подало перелік об'єктів, під якими вони хочуть викупити земельні ділянки. Значить, дане питання було розглянуто на профільній земельній комісії. Профільна земельна комісія дала рекомендації у викупі відмовити. Є що з вами, Тарас Вікторович?
слова. Я хочу сказати, що в будь-якому випадку то є гроші громади. І все-таки надходження постійні, все, якщо ми все продамо всю земельну ділянку, то надходження бюджету потім буде менше. Через те комісія тут рекомендувала відмовити в продажі земельної ділянки. Є питання до голови по суті? Немає. Є питання? Так. Є питання по суті? Немає. Ні, давай. Хто за даний проєкт рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Отримався. Рішення прийнято одноголосно. Оренду земельної ділянки для ведення городництва. Є в нас проєкт рішення, рекомендації земельної комісії позитивні. Якщо є питання, будь ласка, задавайте. Немає. Хто за даний проєкт рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Про відмову у затвердженні Мілєніній Софії Андріївні технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки. Дане питання було розглянуто профільною комісією. Профільна комісія дала рекомендації відмовити. Там одна проста причина. Того, що та площа, до якої відмовляється даний підприємець, в майбутньому не може бути використана ні територіальною громадою для своїх потреб, ні будь-ким з інших підприємців. Так? Я правильно кажу? Так, так. Там, по суті, виходить, що фактично підприємець буде користуватися, юридично не буде, орендна плата нам йти не буде. Земельна комісія розглянула даний проєкт рішення. Я попрошу його підтримати. Не буде заперечення? Значить, хто за даний проєкт рішення, прошу проголосувати. Хто за? Чуєш, що ти за мене? Проти. Утримався. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Про припинення користування земельною ділянкою та розірвання договору оренди землі, укладеного між Ківерцівською міською радою та Джамом Миколом Петровичем. Значить, проєкт рішення у вас є, це по вулиці Парковій 14, це з відчуження майна, так? Це майно відчуження. Значить, земельна комісія розглянула рекомендації комісії по закону. Всі знаєте, де знаходиться цей об'єкт? Знаєте, це магазин біля стадіону. Вулиця Паркова 14. Так. Є питання до депутатів? Немає. Хто за даний проєкт рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Про передачу в оренду земельної ділянки Журбі Орзі Іванівні. Проєкт рішення у вас є. Рекомендації комісії позитивні. А що тут? Тоже парк? Також парк? Ну це відчужено. Ага. Вибачайте, вже за це загубився. Зрозуміло, майно відчужено, майно куплено. Хто за даний проєкт рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Можна ще по цьому? Давайте завершимо процедуру голосування. Утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Будь ласка, Іван Степанович. Дивіться, по цій парковій раніше, ще попередній там власне, був проєкт. І там був нормальний проєкт. Арка, забор, огорожа, ну, як їжак. Вхід. Вхід. І це все було за рахунок того підприємства. Да. То давайте, може, піднімемо. І сьогодні, ну, знаком юридично можемо, але все-таки підняти це питання, хай там зробить нормальний вхід цієї сторони, забор. І, ну, там... Який забор, щоб нам підняти документи? Ну, десь 2000, знаю, другий, третій. Як головою було, тоді це питання. Ось Степанович, там тоді, коли робився проєкт, там більше ділянки не давали. Зараз не ділянка, суто по споруді, там огородити нема що. Ні. Десь, от, я маю дуже просто. Можна поставити. Коли планувалась арка, то та ділянка планувала до самої його стадіону. Коли сесія затверджувала, вона відмовила в цій ділянці, яка до стадіону суто залишила під приміщення. По межі. По межі. Тобто за під приміщення, в нього територія за, і там по метру для обслуговування. Тобто вже його огородити, там нема що купити. Ні, ну я ну все-таки можна кілька умови на добровільних. Ну, давайте переговоримо з Ольгою Іванівною. Можливо, тоді вона піде на зустріч. Дякую. Будь ласка, депутат. Я перепрошу, вона зараз буде виступати, я так думаю, теж проти. По одній простій причині, там стоїть ларьок. Розумієте, і теж буде казати, що давайте хай ларьок теж включається в це. Розумієте? Ми це технічно подання. Так, я кажу, що давайте ми його розберемо, щоб ми зараз на сесії. Є Ківерцівська райспожа спілка, це питання ми проголосували. Значить, повертаємося про... Запросіть, Харю, Антон.
Хто скаже? Там ще немає адреси. Адреси там ще немає. Ну тут це розглядали, там, в принципі, на виїзді біля цього буде дожарки ближче. Значить, це є. Надійшла одна з інвест-пропозицій стосовно розглянути питання по встановленню автомийки самообслуговування на території, коли в'їжджаєш в місто Ківерці, з правої сторони, як ми називаємо Народні Лунка, це наша земля, зараз земля зерно фонду. Правильно сказав? Значить, поступила інвест-пропозиція розглянути дану територію як в майбутньому для встановлення автомийки. Чуєте чи не чуєте? Так. Земельна комісія розглянула. Біля мосту, так? Ну, біля мосту це дуже громко сказано. Біля дубка. Ну, біля дубка. Правда? Між дубком і мостом. Там пусть дубка взяла сільське господарство. Ні, дивіться, не буде. Все. Значить, коли в'їжджаєш в місто Ківерці, закінчується з правої сторони ліс, починається так звана лонка. Через яку тече Прудівська меліоративна система і проходить газопровід. Якого це тиску? Середнього чи високого? Високого тиску. Поступила інвест-пропозиція розглянути дану земельну ділянку під мийку для самообслуговування. Земельна комісія розглянула, архітектор виїжджав, земельник наш виїжджав, заперечень немає. Комісія дала позитивні рекомендації. Все, крапка. Які питання? Працюємо? Працюємо. А куди вони будуть це брудноводи збивати? Можна це є інвест-пропозиція. А куди вона це буде там брудна вода? Я каналізацію донесу. Чуєте, це робиться цілий проект. Гута, підприємця Гута, брудної води нема. Там іде система самоочищення вивозить. Буде цілий проект. Я перепрошую. Ви читайте проект рішень. Це ж тільки готування. Це тільки готовиться, чи підійде, чи не підійде, буде воно чи не буде. Ми тільки готовимо ці бумаги. А ми вже будуємо. Може там нічого не буде. Може там вийде земельник і всі інші скажуть нічого. То просто ми готуємо зараз. О, які не збили, надію. Дякую. Питання ще є? Давайте проголосуємо. Хто за даний проєкт рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Обласного товариства Холмщини. Оскільки приміщення міськотворів звільнилося, там була фітосанітарна інспекція. І щоб воно дійсно не пустувало, і щоб не виникло, є пропозиція від Холмщини. Розглянула профільна комісія, є проєкт рішення. Які будуть питання депутатів? Треба голосувати, бо теж. Які тут Холмщина, як там? Щось представник Холмщини мовчить. Дякую. Є проєкт рішення. Хто за даний проєкт рішення, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Про передачу земельної ділянки безоплатного власності Міськовецької лінії Олександрівки. Проєкт рішення у вас є. Я думаю, що все-таки має бути додана інформація додаткова. Хто додає? Чи голова комісії, чи Таїса Володимирівна? Будь ласка, хто? Доручаєте, да, Василь Ігорович? З заявою звернувся Русь Тарас Іванович. Він є дитина, яка проживала бувшим вихованцем будинку сімейного типу, про виділення йому земельної ділянки для будівництва житлового будинку на території самого ж будинку сімейного типу. Комісія відмовила. Тут є кілька підстав для відмови. Перше, земельна ділянка ця визначена генеральним планом як земельна ділянка для обслуговування сімейного будинку, дитячого будинку сімейного типу і адміністративного приміщення. Ця площа належить до обслуговування саме цього приміщення. На території там є такий тупічок, і там є земельна ділянка орієнтовною площею 4 сотки. Я так думаю, що вони саме про ту територію претендували. Але вся ця ділянка знаходиться в лінії в зоні обмеження високовольтної лінії електропередач. Там взагалі неможливо будь-яке будівництво. Там може бути тільки для обслуговування якісь господарські будівлі. Відповідно, можливості там виділити ділянку. Якщо ця людина захоче дійсно будувати земельну, будуватися і отримати земельну ділянку, він матиме право на це, коли ми розробимо документацію по генеральному плані, мати можливість виділяти земельні ділянки, він буде з тих, хто має право позачергове чи першочергове утримання земельної ділянки, якщо це не став, йому потрібно. Дякую. Є питання до комісії? Є питання до Василя Ігоровича? По проєкту рішення, які зауваження? Немає. Хто за даний проєкт рішення, прошу проголосувати. Там тут сесії мали відправляти на Київ, добавити для... Ми зараз зробили запити до посередньо. По-перше, даю
коротеньку інформацію. Значить, на минулій сесії ми розглядали питання заяв учасників АТО стосовно виділення земельної ділянки. Що було пророблено за цей період часу? Ну, по-перше, ми з дійсниками нашими Ківерцівське лісове господарство чітко узгодили межі, в межах яких ми можемо працювати, виділи квартали і так далі. Розширити межі міста. Так, ну не розширити, в межах старого генерального плану. По-друге, значить, нами направлено лист Ківерцівське лісове господарство, щоб отримати нотаріальну згоду на вилучення цих земельних ділянок. Якраз зараз на даному етапі лісове господарство займається цим питанням. По-друге, була запрошена одна з фірм, творча майстерня Сенека, яка займається схемою. Яка займається схемою, скажімо так, поділу даної земельної ділянки, що там можна розмістити. Ну, він довгий час був головним архітектором області, Сенек Ігор Васильович, поважна і шанована людина. Значить, ми зустрічалися на планах. Він брав згідно норм, які є, яка має бути густина населення, які мають бути протипожежні розриви, санітарні норми. Ми визначали, що ми хочемо бачити там, де багатоквартирне будівництво має бути, там, де приватні, які мають бути, скажімо так, котеджні містечка з тим, щоб зекономити площу для житлового будівництва. І зараз цією схемою, яка є складовою зміни до генерального плану, ми якраз займаємося. Значить, ставимо на чергу. Дякую. Хто за даний проєкт рішення з додатками, прошу проголосувати. Хто за? Хто само ставлю. Проти? Отримався. Дякую, рішення прийнято. Про депутатський запит депутата Ківерцівської міської ради. Ми його пройшли, але він процедурно...